Доброго вечора, дорогі друзі! Національна філармонія України та колонний зал імені Миколи Лисенка раді вітати вас! Національний академічний духовий оркестр України та диригент Олексій Вікулов подарують нам сьогодні вечір оркестрових сюїт. Усі три твори, які звучатимуть, є адаптованими оригінальними перекладеннями для духового оркестру. Робота над музичною партитурою до драми Генріка Ібсена «Пер Гюнт» була завершена Едвардом Грігом 6 квітня 1875 року в Лейпцигу. Прем'єра ж п'єси відбулась майже через рік, 24 лютого 1876 року в Крістіанії. Уже в перший сезон «Пер Гюнт» витримав 36 вистав, причому величезний успіх Ібсен по праву ділив з Грігом. І норвезька театральна преса абсолютно справедливо вважала його одним із співавторів спектаклю. Через 10 років, у січні 86-го року, «Пер Гюнт» був поставлений у Копенгагені. Для цієї постановки Гріг переробив істотну музику, зокрема, практично повністю переоркестрував усе. Останнім зверненням композитора до цієї музики стало створення двох сюїт, в які увійшли по 4 номери з 23 раніше написаних. Перша сюїта була складена 1888 року, наступна написана через 3 роки. У сюїти Гріг включив ті музичні теми, які мали самостійний, завершений характер, не дотримуючись їх порядку в спектаклі. Дуже скоро ці сюїти стали популярними і зайняли чільне місце у симфонічних концертах по всьому світу. Сьогодні вашій увазі буде представлена перша сюїта. Складається вона з наступних 4 частин. Чудово. Ранок, смерть Озе, танець Анітри в печері гірського короля. Тож, Едвард Гріг, «Пер Гюнт», сюїта номер 1. Виконує Національний академічний духовий оркестр України. Диригент Олексій Вікулов.
Yeah.